Регулярні тренування допомагають рятувальникам бути готовими протистояти будь-яким загрозам. 21 серпня у Чернігові на аеродромі Півці пройшли командно-штабні навчання з відпрацювання спільних дій під час надзвичайних ситуацій на дорогах у осінньо-зимовий період. Ми будемо відпрацьовувати ситуації, коли внаслідок складних погодних умов сталося ДТП з постраждалими. Достатися до них практично неможливо, особливо машинам швидкої допомоги. Тому, як це сплановано у нас, у разі таких погодних умов буде залучатися високопрохідна техніка, перш за все, управління Державної служби надзвичайної ситуації, Збройних сил України, Національної гвардії. У навчаннях взяли участь керівництво та представники різних обласних підрозділів управлінь ДСНС, патрульної поліції, Ніжинського спеціального авіаційного загону та інших екстрених служб. Відпрацьовано буде аеромедична евакуація. Тобто медики будуть працювати безпосередньо, які дислокуються в місті Ніжині, вони будуть по задуму навчання. Евакуація важкохворого і буде передислокований до обласної лікарні. Загалом у навчаннях взяли участь 62 чоловіки, 23 одиниці техніки та один вертоліт ЄС-145. Такі спільні навчання мають сприяти покращенню взаємодії всіх екстрених служб у разі виникнення надзвичайних ситуацій.